Просто неймовірне відкриття у дослідженнях динозаврів в американському штаті Юта. Археологи знайшли рештки от прадавньої ящірки. І виявилось, що цар динозаврів, тиранозавр Рекс, був набагато меншим, ніж наукова спільнота вважала дотепер. Знайдений тиранозавр був розміром з невеликого оленя і важив близько 80 кілограмів. Вчені ламали досі голови, як ці динозаври перетворилися на гігантських чудовиськ до 6 метрів заввишки. Тепер у пошуку відповідей їм допоможуть знайдені останки міні тиранозавр. Науковці сподіваються, їм вдасться закрити таким чином прогалину в еволюції довжиною понад 70 мільйонів років.